Реанімаційний пакет реформ – це така спільнота експертів, яка утворилася ще за часів Євромайдану в лютому місяці. Експерти, які в тому числі представники громадських організацій, які були активними учасниками Майдану, вони розуміли, що після падіння режиму всі питання одразу не вирішаться, країна не стане іншою. Потрібно буде якимось чином впливати, створювати і не тільки запит на якісну політику, а й пропонувати якісні рішення парламенту для його ухвалення. Отже, зараз реанімаційний пакет реформ – це близько 50 громадських організацій, з них беруть участь близько 300 вже експертів. Вони розділені на більш ніж 20 робочих груп, кожна із яких працює в своєму конкретному напрямку з питань конкретної реформи. За час нової більшості в парламенті, за ці 6 місяців з хвостиком, було ухвалено близько 12 законопроєктів із реанімаційного пакету реформ. Це новий закон, зокрема, про державні закупівлі, це закон про вищу освіту, також це закон про суспільне мовлення, суттєві зміни до закону про доступ до публічної інформації, це законопроєкт 0947 був ухвалений, це першим був ухвалений з реанімаційного пакету. Також ряд законів для імплементації положень угоди про асоціацію з Євросоюзом. Сьогодні ми хочемо презентувати наш великий продукт, над яким ми працювали 6 місяців. Це дорожня карта реформ для майбутнього парламенту. Тут міститься 16 покрокових планів впровадження реформ, які напрацювали наші робочі групи. І ми з цією дорожньою картою підходимо в офіс кожної з політичних партій на національному рівні. Ми пропонуємо партіям взяти зобов'язання ухвалювати ці реформи в новому парламенті, або ж запропонувати свій покроковий деталізований план реформи для того, щоб громадяни побачили їх готовність до справжньої законотворчості. Також ми пропонуємо кандидатам в мажоритарних округах, оскільки половина парламенту буде складатися з мажоритарників, ми пропонуємо їм також ознайомитися із цим документом і або підписатися під конкретною реформою, або підписатися під конкретним законопроєктом із цієї реформи, сказати, що я готовий його ухвалювати в новому парламенті. Для того, щоб, це наша така супермета, здобути в новому парламенті 226 штиків, які готові голосувати за якісні не тільки концепції, а конкретні законопроекти, підтримати дуже конкретні документи. Отже, сьогодні основна наша ідея в цього політичного діалогу – це виявити ті політичні партії і тих кандидатів, які готові до змістовної дискусії. Не тільки поговорити про те, що потрібно реформувати, наприклад, антикорупційне законодавство України. В нас міститься там біля 10 конкретних законів, які потрібно ухвалити для того, щоб антикорупційна реформа почала працювати, для того, щоб корупція зменшилася. Ми пропонуємо або підтримати ті, що в нас, або запропонувати свій варіант якогось законопроекту, який кандидати або партія, як цілий список кандидатів, бачить можливими і необхідними для ухвалення. З цим реанімаційним пакетом, з цією дорожньою картою ми об'їдемо всі 24 обласні центри, і Чернівці став першим таким обласним центром, в який ми приїхали.